велике свято весняне. Це Великдень прийшов на поріг, а повітря тепле й духмяне привітає з далеких доріг. Це ж весна все до нас так закричала. Вся земля, мов дівочий вінок, дивні чари до себе вібрала, а від свята всього лише крок. Хай Великдень, що прийшов в нашу хату і приніс нам добро і тепло, миру і любові багато, щоб усім нам чудово було. Сьогоднішній наш концерт починає учасник наймолодшої групи Половинчак Остап. Я маленький козачок, вусів ще не маю, але нашу Україну сильно я кохаю. По козацькому роду нема переводу. Соняшники, група Людмила Андріївна Гаврилюк. Сонячний, сонячний, вибиття не водичко, сонячний, сонячний.
соняшники. Їх на їх зміну виходять наймолодші наші учасники підготовчої групи з танцем «Вишеньки, черешеньки». Група Дармарецької Олени Іванівни. Підготовчої групи Юрія Анатолійовича Гонташевського. Жабки. Весело вдвох пішли, на зелений луг прийшли. Каштанчик, танець пастушки. Музика.
вітаю Тетяну Ярославівну Шкляковську і її групу з перемогою на конкурсі «Київський каштанчик». Виходимо на сцену. Учасники фестивалю нагороджуються дипломами та медалями. Підійдіть, діти, ближче сюди. Галаган Єва нагороджується учасник всеукраїнського відбіркового конкурсу «Сонячний каштанчик». Бондарчук Аня. Савченко Олександр. Михайчук Михайло. Сівченко Ганна. Гойна Єгор. Фінько Каріна. Коваленко Ксенія. Решкова Тетяна. Скрипка Марія. Куприєць Маргарита. Вітаємо переможців і бажаємо нових успіхів. Дякуємо. Дякуємо. А наш концерт продовжує молодіжна група ансамблю «Соколята» «Волинські притупи». Педагоги Людмила Андріївна Гаврилюк та Максим Сергійович Вільтанов. Там
Підготовча група другого року навчання педагога Галдашевського Юрія Анатолійовича виконує танець шляпами. Соколяцька полька. Люблять подорожувати.
Минулого літа соколята відпочивали в Греції. І звідти привезли собі гарний кицюк і котів. Кицьки з Греції виконує група Чуляковської Тетяни Вацлавовни, солісти Аня Бондарчук та Єва Галаган. Танцем.
солістів молдавського танці Катерина Шабіра, Павло Васі і Михайло Михайчук. Шановні друзі, у нас є добра традиція по закінченню 9, 10, 11 класу учасники сапелян получають дипломи про хореографічну освіту. Сьогодні такі дипломи вручаються Жабіній Катерині, яка закінчена при зразковому ансамблі «Сапелята» хореографічну студію і успішно здала такі предмети – класичний танець, народний танець, сучасний танець та концертну практику. Вітаємо! Таким же дипломом нагороджується Сачик Анастасія, Крумська Олександра, Гайсі Наталія. Бажаємо нашим учасникам танцювати, поки не вийдуть заміж. А зараз ми поїдемо до Мексики. Мексиканці, круті в них сомбреро, в полосатих нарядах танцюють завзято. А наші дівчата хоч і без кавалерів, але їх топить каблучків уже розпочато. Прем'єра мексиканського танцю «Аванюлька» у виконанні дівчат групи солістка Аліса Дубовик. Thank you.
Был когда-то я знаком с рыжим мистером Жуком. Познакомились мы там, мистер Жук, большой чудак. Прямо честно, приоткрыто, вечером упал в корыто. Мистер Жук, большой чудак. Я спросил его, куда вы, тот так милый забавы. Вы, наверное, хотите пароходом встать в корыте. Жук сказал, идя ко дну, отвяжитесь, я тону. Отвяжитесь, я тону. Ворча сердито, кто просил вас лезть в корыто? Плыл я курсом без гастнор. Обожаю водный спорт. Обожаю водный спорт. Запрошуємо гостей з сонячного Ізраїлю. Мазал Тов, єврейський танець, виконує молодіжна група ансамблю «Педагог» Максим Сергійович Вільданов. Oh,
Учасники ансамблю «Соколята» танцюють не лише танці народів світу, українські танці, а й сучасні модели. Зараз це дуже модно і дуже корисно. І дуже приємно, що наступний танець поставила наша випускниця. Її прізвище Юлія Кучерчук. Танець називається «На межі» у виконанні старшої групи ансамблю під керівництвом Олени Іванівни Драмарецької. «На межі». Світу в нашому ансамблі. Шеманська Лоліта, Шеліка Кароліна, Павлюк Анастасія, Небелиця Поліна, Зима Софія, Рикова Анастасія. Вітаю, дівчатка, вас з таким наглядом. Бажаю доброго. А зараз ми поїдемо з вами до Італії. Італійський народний танець «Тарантелла» виконують учасники старшої групи Людмила Андріївна Гаврилюк, солістка Чичварина Аніса. Thank you.
говорив вам, що соколята багато подорожують по світу. Зараз, у цього року, у липні місяці, соколята збираються відвідати сонячну Іспанію. До Барселони ми поїдемо не з пустими руками, а повеземо також свій іспанський танець. Випадок на кориді виконує група Тетяни Вацлавовни Шуляковської, солістки Аня Сідченко та Єва Галаган.
дівчата, гарно танцюєте. Шановні друзі, ця група у нас зараз сама відома, сама трудолюбива. І на фестивалі «Сонячний каштанчик», де приймали участь більше тисячі учасників. І номер в їх виконанні «Балдійські дзвіночки» отримав найвищу оцінку з журі, найвищу. І сьогодні ми вручаємо їм дипломи і медалі за участь у такому відповідальному фестивалі. Диплом отримує Рикова Анастасія, Здиба Оля, Терещенко Юля, Сухорукова Таїсія, Харченко Варвара, Рульник Оксана, Сипа Софія, Шиманська Лодіка, Рубалика Ліса, Карпенко Аня, Вінко Марина, Павлюк Анастасія, Шелін Кароліна, Солошенко Валерія, Мушна Юлія. І так, привітаємо дівчат з високою нагородою. Бажаємо нових зустрічей. Дякую, дівчата. А зараз на сцені у нас знову прем'єра. Танець, який ми довго готували і повернули назад. Бо це танець наших сусідів, білоруський. Танець, який називається «Ляльки, що усміхаються». Соністи Остапчук Олеся та Денис Савченко. Вітаємо їх!
вітаємо групу Людмила Андріївна Гаврилюк з прем'єрою. Максиму Сергійовичу вітаємо і подяка за підготовку цього номера. Шановні друзі, дозвольте вручити ще дві нагороди учасникам фестивалів Драберецької Олені Іванівні за участь в фестивалі «Сонячний каштанчик» та Шуляковській Тетяні Вацлавні за участь в фестивалі. Шановні друзі, не було б нашого концерту, не було б, якби не було наших чудових педагогів, а також і вас, шановні батьки, які нам в цьому допомагаєте. Велика подяка. У нас кожен рік хтось додається до батьківського комітету. У нас в цьому році, як ніхто, допомагала нам Осадча Лідія, наша мама, наша помічниця. Давайте її привітаємо. Ліда Осадча, будь ласка, сюди на нагороду, прошу. Дуже багато. Також нам дуже наші всі виступи, весь відео в інтернеті і на телебаченні. Ліночка, далі дякую. Золошенко Анатолій, наш постійний тато, який не співає, а й допомагає. Шановні друзі, сьогодні в нас була тільки перша спроба творчого звіту. Запрошуємо вас 17 травня о 18 годині на Гарматну 26 на наш звітний концерт. Будь ласка, приходьте, запрошуємо всіх. До зустрічі і з святом вас всіх. Дякую.